чарівна посмішка не сходила з обличчя журналістки, а очі відверто обстежували мене, намагаючись намацати ознаки другого «я», що тихо спало десь у куточку, і не думало прокидатись. «Агов, ти ще живе? Дивись, яка жінка!» Та воно чомусь уперто не збиралось заважати роботі. «Ви днями відправляєтесь у подорож?» «Без будь-якого вступу?» – запитала вона. «Ну, припустимо». Мої брови здивовано поповзли догори. «А звідки ви це знаєте?» «Ну, я у своєму роді також детектив», – засміялася Світлана. «Інакше журналістом краще не бути». «І що?» «Я хочу з вами». «Нормально». Я навіть не одразу знайшовся, що відповісти. «Вас що, цікавить роман з інвалідом?» «Ну, інвалідність ваша, я чула, паперова, тож...» «А мене романи взагалі не цікавлять», – розвів я руками. «Навіть з такою пані, принаймні зараз». «Чому?» – вдавано здивувалась вона. «Я не гарна, не принадна, не вірю». «Ну що ви?» Якомога невимушеніше моя рука потяглась до потилиці. Вичавлюю посмішку у відповідь. Просто мені стільки грошей заплатили за ці кілька днів, що в голові запаморочилось, і жінки відійшли на другий план, розумієте? Тож мушу їх відробити. А для цього ніщо не може відволікати. От з'ясуємо з Чумаком, тоді розглянемо вашу пропозицію, якщо не передумаєте, звісно. Вона не сприйняла мого жартівливого тону. «Анатолію?» Світлана нахилилася до мене. «Я займаюся цим від початку і знаю багато такого, що не фігурує в жодних протоколах, яких ви перекинули стоси. Згадайте, скільки я вже допомогла вам? Хіба ви не бачите, що ми можемо бути корисні одне одному? Мені потрібен Чумак. Потрібен, це м'яко сказано. Я все поставила на карту і не дозволю, щоб цією інформацією скористався хтось інший. Я маю знайти Чумака. Я і ніхто інший. Ну, звісно, знайти у журналістському розумінні. Як детектив, сподіваюся, знайдете його ви. І слава, відповідно, уся ваша. Не заберу я її, зрозумійте. Лише як журналіст. Думаю, Петро Андрійович розповів вам історію, завдяки кому усе це заварилось по-новому. І ви маєте нечувані для вас гонорари. Це ж я організувала і зібрала усіх їх докупи. І сама ідея спілки моя. І Густавссона я затягла. Не було б ніякого додаткового розслідування, як і вашої агенції. Тож не відганяйте мене. Вам шкода, що я, не хтось інший, перша погавкаю про ваші успіхи. Можу знадобитись вам і як впливова тележурналістка. Ви ще не здогадуєтесь про труднощі, з якими стикнетесь. Пані Світлано, терпляче повторив я, зустрічаючись із нею очима. Повірте, нічим не хотів вас образити, але є така річ, як таємниця слідства. Вона необхідна. І якщо я не берегтиму її, гріш ціна моїм зусиллям. Відкрию вам ще один нюанс. Я все-таки не дилетант, хоча я казав про себе такі слова. Я фахівець, тому ви не поїдете зі мною. І ділитися з вами інформацією на даному етапі я не можу. Вона мовчки відкинулася на спинку стільчика, смакуючи каву і розмовляючи зі мною поглядом. «Он ви який? Ну гаразд. Але ви ще не знаєте мене». Наче вибачаючись, я знизав плечима. Хай би там як, а небезпеки, що могла б виходити від цієї жінки, не відчувалось. Адже, незважаючи на усі її намагання, друге я мовчало. День закінчився новим збіговиськом. Терміново я мусив зібрати усіх, у тому ж складі. Цього разу обійшлося без коньяку. До угоди з великою п'ятіркою додавався ще один пункт. Я не зобов'язаний був ділитися ні з ким з присутніх інформацією. Звіт про виконану роботу міг вимагати тільки весь склад. Останній погляд Світлани не обіцяв при цьому нічого доброго. Розділ 9. Розмова з Оленою, з якої почалося моє розслідування, викликала у мене неоднозначні думки. Вона була записана на диктофон, хоча усі її моменти пам'ятались. Я не схильний був приймати на віру абсолютно усе, і саме у тому трактуванні, як виклала вона. Навіть за умов відсутності задуму з її боку спрямувати мене туди,
куди вигідно їй. Жінка є жінка. У неї своє суб'єктивне бачення такої проблеми, як життя чоловіка. Та у мене поступово складався портрет об'єкта розшуку – Андріана Чумака. І мимоволі згадувалась маячня Андрійовича про нашу спорідненість. Я починав її відчувати. Квітковий магазин «Олена» займав перший поверх триповерхового будинку у старій частині міста. Архітектурний дизайн було дібрано без перебільшення вдало. Просто від стіни будинку відходили у бік монтовані у неї легкосплавні металеві арки, простір між якими закривав напівпрозорий пластик. Таким чином утворювалася теплиця для вирощування квітів. Навколо жовтіла стрижена трава, а кам'яна доріжка до входу вела поміж трьох розкидистих берез. Вивіска над дверима виблискувала золотавими кольорами. Олена. Цікаво, кому встрелила в голову ідея так назвати цю крамницю? Невже Чумаку, що фактично фінансував цю недешеву справу? Хотів прогнутись перед дружиною ще більше, роблячи такий дорогий подарунок? Усе можливо. Проте чомусь мені здавалося дивним бажання цієї жінки прийняти подібну назву. Я знайомий з нею лише кілька годин, однак уже переконався, що попри багатство та високе соціальне становище, їй притаманна скромність і стриманість. Хай там що, а жінку цю не цікавили дешеві зовнішні ефекти. І навряд чи ця ідея назвати магазин власним ім'ям могла належати їй. «Пане Анатолію, ви наче думаєте увійти чи ні?» Вона ще зачиняла дверця та машини, виймаючи якийсь пакунок. «Дійсно, вагався», – посміхнувся я, беручи пакет. «Давайте допоможу». «Чому?» – здивувалась Олена. «Я ж запрошувала». «Чесно? Хотіла б сподіватись». «Гаразд, ви уявляєте суть моєї роботи?» «Я гадаю так», – розгубилась вона. «Шукати скрізь, де тільки можна». «Правильно», – підтримав я. «І підозрювати усіх, кого тільки можна, розумієте?» «І вас у тому числі. Це моя робота. Але крім того, що фахівець, я ще й людина, а ще чоловік, і робити це щодо вас мені неприємно. Проте змушений, інакше одразу потрібно визнати невдачу. От вам і вагання». «Розумію». Олена відчинила двері, пропускаючи мене з поклажею. «Але ж ми домовились». Олена вміла тримати справу в руках. Фізичну роботу в цьому квітковому господарстві виконував Сашко, чоловік продавчині. Він же їздив по квіткових оптових базах за товаром. Ця молода пара мала родинні зв'язки зі Зваричами і працювала тут за протекцією Михайла вже 2 роки. Від самого відкриття. Усе це розповіла мені Олена, готуючи каву просто в оранжереї. Тут без перебільшення було гарно. М'яке тепло, перемішане з різноманітними квітковими ароматами. Краплі, що стікали по вікнах, чистота і порядок. Цвіли троянди, тюльпани, кали, готуючись потрапити на прилавок, аби принести людям радість. І від цього сама господиня ставала у моїх очах ще привабливішою та величнішою. А друге я – вперто не бажало знати свого місця. «А чому саме квіти?» – запитав я. «Справа доволі складна, специфічна. Без належної компетентності у такому бізнесі легко прогоріти». «Люблю їх з дитинства», – пояснила Олена. «У кожного в житті свої хвороби. У Андрія полювання та риболовля. У вас, наскільки мені відомо, також. У мене квіти». А компетентність, вона приходить з часом. Головне – бажання. «А хто ви за фахом?» – запитав я. «Чим займались до цього?» «Юрист», – усміхнулася Олена. «Так хотіли батьки. Так було модно».
Працювала у суді, потім юрисконсультом у приватних фірмах. Робота, самі розумієте, непевна. Скільки я їх поміняла, цих фірм. А коли Андрій розкрутився і з'явилися гроші, схотілося відкрити свою справу. От на улюбленій і зупинилася. Її покликали. З'явився Сашко, і шефиня пішла роздавати вказівки на завтрашній день, залишивши мене на самоті. Власне, це і було бажанням мого першого «я», що завжди мало діяти. Протокол обшуку у салоні, проведений півроку тому після заяви Олени про зникнення чоловіка, наче стояв перед очима. Передивився його удруге, прямуючи сюди. Тоді перекинули геть усе. Квіти виймали, ґрунт перекопували до самого дна, не залишили й жодного закутка, куди б не заглянули слідчі. Що нового міг знайти тут я, делікатно залишений господинею на кілька хвилин? Швидше за все, нічого. Хіба що завоювати осудливий погляд симпатичної мені жінки, що потребувала допомоги. «Заткнись і мовчи», – наказало перше я другому. І я рушив рядами. Квіти доглянуті. Деякі з них бачив уперше. Звісно, я не був великим знавцем рослин, а втім... Торік Андрійовичу стукнули 60, запросили й мене. Потрапивши у місто після довгого вимушеного сидіння вдома, не одну годину блукав вулицями в пошуках букета і подарунка. Лише зараз це спало на думку. Хоч куди заходив, усі квіти були однакові. Традиційний набір, що у магазинах, що на базарі. Однаковий вибір, однакові ціни. Пізніше, буквально місяць тому, мені довелось йти ще на один ювілей. І знову пошуки букета і подарунка. Знову ті ж самі враження. Ситуація в Олені докорінно відрізнялась. Тут клієнт легко міг купити те, що не продавалось в інших магазинах. Тут же, у відгородженому оригінальною ширмою закутку, господиня влаштувала і своє робоче місце. Зелень, звісно, поширювала свій вплив і сюди, але столик з книжковими полицями та комп'ютером красномовно свідчили, що це вже офіс. Я увімкнув комп'ютер і, поки йшло завантаження, зняв кілька відбитків пальців з монітора, ручок ящиків, книжок і коробок з компакт-дисками на полицях. Першочергово. Так не хотілося, аби вона бачила це. На екрані з'явився Windows. Комп'ютер не захистили паролем. Отже, там не могло бути нічого для мене цікавого. Або ж усе завчасно стерли. Книжки на полицях – спеціальна література про вирощування квітів. Тут стояли нові, видані упродовж останніх років, і старі, мало не антикварні примірники. Знайшовся навіть шкільний підручник з ботаніки. Олена опановувала справу фундаментальну з азів. Пальці механічно перегорнули сторінки. Останню хтось видер. Зазвичай це роблять у випадках, коли на ній щось записують, оскільки іншого паперу немає під руками. Що записали тут? Підручник опинився у моїй сумці. Я досі був сам, тому поквапився вставити у комп'ютер флешку і скопіювати його в міст, аби було з чим працювати вдома. А поки відбувався процес копіювання, фотографував цифровою камерою оранжерею з різних ракурсів. Апарат мав гарний спалах, і крізь двері з матового скла Олена, можливо, бачила, чим я тут займався. Але ж ми домовлялись. Вона увійшла, коли роботу ще не було закінчено, і жодної тіні незадоволення в погляді. Ця жінка вміла триматись. «Ви могли б забрати системний блок», – промовила Олена, побачивши вставлену флешку. «Так надійніше, мені зараз не потрібен комп'ютер». «Я роблю це не через підозри, що ви тут щось сховали, а тому, що сподіваюся знайти щось корисне», – пояснювала моє друге «я». «А чумак ніколи не користувався цим комп'ютером?» «А він ніколи тут не бував», – посміхнулася Олена. «Лише раз, коли відкривали салон». «Що, зовсім ніколи?» – здивувався я. «Уявіть собі, так, жодного разу. Надто цінував свій час, аби розтринькувати його на непотрібні речі». «Упродовж 3 годин я отримав купу інформації про салон квітів, радше непотрібної, і підвівся тоді, коли зрозумів, що мене вже тут немає. Мене тримає лише друге я». «Дякую за теплий прийом». Вона посміхнулася, як завжди, стримано, подаючи руку. «Заходьте, завжди рада».
«Пані Олено, оскільки уперше у вашій крамниці, обов'язково мушу щось купити. Дуже хочу. Ви дозволите?» «Звісно, ні», – похитала головою вона. «Візьміть просто так, те, що вам сподобалось». Я намагався заперечити, але з нею це виявилось важко. «То які квіти полюбляє ваша дружина? Чи, може, цікавлять вазони?» «Не пам'ятаю, їй-богу», – розвів руками я. «Дружина давно за кордоном, і ми не дуже підтримуємо зв'язок. Вона більше з донькою». «А донька?» «А донька гостює у дружини вже другий місяць». «А Олена на мить завагалась. Подруга?» «Останні 2 роки мені не до подруг», – поскаржився. «Просто хотів поставити у кімнаті оригінальні квіти». Не кажучи ні слова, Олена «Якщо так піде далі, – промовило моє перше я другому, – ти чумака шукатимеш саме». Розділ 10. Відтепер у мене вже були помічники. І першим до складу свого новоствореного агентства я взяв Сергія. Саме про нього, а не про когось іншого, подумалось, коли зайшла мова про штат співробітників. Ще 2 роки тому, коли наш об'єкт розшуку був у центрі уваги спільноти, не підозрюючи про близьку перспективу свого зникнення і не маючи потягу до написання скандальних бестселерів, ми з ним відсиділи майже 3 тижні у слідчому ізоляторі. А до цього, з усього складу опергрупи, що прибули тоді з обласного центру, Сергій виявився єдиним, хто наважився відкрити вогонь після заяви одного зі зловмисників у міліцейській формі про те, що він є зятем генерала, начальника міліції. І якби не його дії, цілком і ймовірно, мене вже не було б серед живих. Як мене, так і його після цієї істерії з трупами і неабияким внутрішньовідомчим скандалом звільнили з органів. Як він, так і я якийсь час, без перебільшення, ходили на краю прірви. І обох нас тут уже не обійшлось без прихильного ставлення фортуни, якось оминули фатальні неприємності та справжні біди, які були зовсім поруч. Сергій був одним з небагатьох, хто провідував мене у лікарні, де я лежав після поранення. Та й потім, коли весь жах залишився позаду, мене не випускали, ми не випускали один одного з поля зору, спілкуючись періодично по телефону. Інших 2 хлопців порекомендував Андрійович. Саме на цьому наполіг я, відкинувши одразу перспективу будь-яких пропозицій з боку п'ятірки. Роман, відслуживши армію, навчався заочно у педагогічному інституті і одразу після закінчення збирався перепрофілюватись, аби працювати далі в системі МВС. Існував такий шлях, і порадив його хлопцеві рідний дядько, що працював експертом-балістом у підпорядкуванні Андрійовича. Навчаючись заочно, Роман підробляв то там, то сям, отже постійної роботи не мав, а інтерес до майбутнього фаху у хлопця був неабиякий. Павло, племінник Андрійовича, відслуживши в армії, не міг визначити, що робити далі. І от ошивався хлопець без певних занять і з невизначеними намірами. «Нехай спробує», – сказав Андрійович. За його свідченням, хлопець був тямущим. «І я можу бути впевненим, що це дійсно мої помічники, а не спостерігачі», – запитав я тоді. «За моїх 2 без сумнівів, а щодо твого сам вирішуй». Отака була його відповідь. Час не чекав, тому перша робоча нарада агентства «Слідопит» була недовга. Хлопці вислухали доречно у таких випадках привітання і настанови, випили по чашці кави та по келишку коньяку за успіх справи і отримали по квітці з вази. «А що ж робити?» – не зрозумів Роман. «Починати не будем?» «Ви вже почали», – посміхнувся я. «Будьте логічними і спостережливими, якщо вже у детективи записались. Квіти не вам особисто з нагоди початку співпраці.
Ви що, саме це подумали? У ваших руках речові докази. Прошу повернути згодом у такому ж вигляді. А зараз розбігаєтесь по місту і шукаєте, де ще можна купити такі квіти. Базари, магазини, бази, я не знаю. Шукайте, де хочете. До салону Олена можна не заходити, вони звідти. Я їх... Як їх розмножують, вирощують, де беруть? В інтернеті також можна, запитав Павло. Слушна ідея, можна скрізь, аби був результат. Шукайте людей, реальних фахівців, з якими можна консультуватись. Оплату гарантую. Все, уперед, до роботи. І зайве, гадаю, пояснювати, що при найменших зрушеннях, цінних думках, підозрах, зв'язок негайно. І без самодіяльності. Я тут вирішую, кому що робити. Дещо спантеличені, вони розійшлися. А на моніторі комп'ютера з'явилося фото оранжереї. Одна суттєва деталь ніяк не йшла мені з голови. Олена могла бути чи не єдиною людиною, яка знала, що Чумак збирається у подорож. Власне, попереднє слідство вже працювало в цьому напрямку. Тоді опитали багатьох людей, і крім Зварича не знайшлось більше нікого, хто підтвердив, що знає. Усі розводили руками. Так, їздив, так, регулярно. Але саме ця подорож... Ніхто не чув про такі найближчі плани письменника. Звісно, міг спрацювати механізм переляку. У таких справах кожен намагається залишитись осторонь і потякати якнайменше. Не дай Бог, щось не те бовкнеш, вчепляться і тягатимуть. Закономірне явище. Тим паче йшлося про інформацію, яка не підлягала перевірці. Ну, сказав комусь Чумак без свідків про свої плани. Як тепер перевіриш? Навіщо такій людині пхати свою голову до слідчої м'ясорубки і стверджувати? Мені казав. Тоді почнуться запитання. А де ти був? А чи не міг бажати зникнення Чумакові? Кожен це розумів і міг змовчати. Але малювалася інша ситуація. Письменник дійсно міг сказати про подорож тільки своєму другові, з яким бажав поїхати. Тільки йому, і все. А Олена просто почула, як чоловік переконував Зварича по телефону і стала другою людиною, що знала про ці плани. І тоді ситуація виглядала зовсім по-іншому. Той, хто підстеріг і прибрав Чумака, цілком можливо, скористався інформацією, яку отримав від неї. У Зварича, так тепер виходило, не було мотивів прибрати Чумака. А от з Оленою усе виглядало значно складніше. Принаймні, поручитись щодо неї я не міг. З одного боку, її положення біля чоловіка виглядало зручним. Популярність Чумака зростала шаленими темпами, а відповідно з нею і прибутки сім'ї. Звісно, знищивши чоловіка, Олена ставала спадкоємицею усього, що досі вважалось спільним. Начебто беззаперечний мотив. Але який сенс це робити, якщо за рік багатства стане удвічі, а може й утричі більше? Та хіба заважав їй Чумак витрачати гроші або вести якийсь певний спосіб життя? До того ж, сама Олена, і проти цього не заперечувала навіть моє перше в'їдливе я, навряд чи була здатна на таке. От якби, закохавшись до нестями у людину, здатно подарувати їй належну увагу, Олена вирішила розрубати Гордіїв вузол таким чином. Чи протидіяв би Чумак у такій ситуації розлученню? Може, ні. І навіть швидше за все, ні. Напевно, відпустив би її з Богом. Напевно, не голий босу. Принаймні, такий розвиток подій виглядав логічним. От тільки претендент на руку... Олена стверджувала, що нікого не мала на стороні. Нікого й не знайшлося. Хлопці озвались лише увечері. І жодному з них не вдалося відшукати у місті подібних квітів. Диво, яке стояло у мене на вікні, дійсно називалося китайським тюльпаном.
Ось що вдалося всюди сущому Павлові розкопати у нетрях інтернету. Щоправда, квіти, зображені на інтернетівських сайтах, мали дещо інші кольори, але без сумнівів були такими ж. Ніч пішла на ознайомлення з нюансами їх вирощування. І виявилось, що це не надто вигідна справа, на якій важко зробити бізнес, принаймні у нашій країні. Квіти були дуже вибагливими, повільно росли і відповідно потребували солідних витрат. Ціна однієї квітки у країнах, де їх все-таки розводили для продажу, мала становити кілька сотень доларів, і купували їх тільки заможні. В Олени тюльпан в умовних не вартував і десятка. Та воно й не дивно, хто ж у нас масово таке купить? На другий день після обіду задзвонив Андрійович. Його інформація виявилась ще більш приголомшливою. У зразках тепличного ґрунту, надісланих мною, експерти-хіміки знайшли високий вміст добрив. Добрива ідентифікували з наявними зразками і не знайшли аналогів. Це була якась особлива сполука селітри. З нею ще визначились, а органіка – в основному тваринного походження, екскременти. Але що стверджували експерти? «Ти розумієш?» – наче гучномовець віщав у слухавку Андрійович. «Біолог наш не може визначити, кому належить гімно. Ну, не зі стайні добриво, однозначно. Не свиняче, не коров'яче, не пташине і навіть не собаче. Особливість екскрементів, що домішували до землі, надто високий ступінь розщеплення білка, надто високий вміст мінералів, зокрема кальцію та фосфору, купа ферментно-активних сполук. Нормально, тільки вимовив я, відчуваючи усередині довгоочікуваний лоскіт. Це було воно. Не знаю що, але воно. Те, за що можна потягти, натрапивши, і прийти, куди потрібно. І я на нього натрапив. А найцікавіше, вів свій Андрійович, там виявлено залишки риби, риб'ячих кісток. Доброго, до речі, не свіже. Вносилось, вочевидь, ще до зникнення чумака, але дещо збереглось. Ось як. А де ти це виявив? Чекайте, перебив я. Де взяв, там уже немає. Давайте далі. А далі буде завтра. Щойно Ігор поїхав до ветлабораторії. Там консультуватиметься. Тобто звідки гній встановимо за будь-яких обставин? – уточнив я. Сподіваюсь, не надто впевнено промовив Андрійович. Мали б. Надто специфічний субстрат. А риба? Кого рибою годують? Знаю, качок на фермах. Можливо, нутрі, фредо, кондатр. Там, де їх на хутро вирощують. Якщо велике господарство, то навіть знутрі і лайна можна назбиратись достатньо. Можливо, погодився колишній шеф. От тільки Ігор уже розглядав ці варіанти, шукав ознаки. І що не витримав я? Каже, що ні. Я замислився, поклавши слухавку. Хто ж харчується рибою і дає таке вигідне й оригінальне добриво? Якщо б цих тварин вирощували масово, то й добрива вистачило б не лише на оранжереї пані Олени. Його використовували б усі, кому не лінь, і в експертів зараз не було б проблем з його ідентифікацією. Однак ні. Звір цей, вочевидь, був доволі рідкісним. Проте гидив справно і непомалу, тож вистачало з лихвою на цілу оранжерею. За будь-яких умов полювання на звіра здалось мені легшим, аніж на людину. Розділ 11. Час стягнувся. І хоча зараз ні про що інше не думалося, зациклюватись на одному конкретному моменті я не мав права. Тому, скликавши хлопців, доручив їм своїх роботодавців і замовників. Отака підступність, якщо жартома. Насправді, морального боку цієї проблеми не існувало. А реальна перспектива, що кожен з членів п'ятірки переслідує у цьому заході конкретні власні інтереси, натомість була неабиякою. Звісно, своїх інтересів у розшуку вони наче й не приховували. Та хто зна, що ховалося за лаштунками? По-перше, існувала одна добре відома мені істина.
У нашому гнилому суспільстві, якщо хтось превселюдно замислює щось добре, велике, святе, а тим паче дає на це бабло, то керується не чим іншим, як власним шкурним інтересом. І вже виходячи з ресторану «Дністер» після тої першої зустрічі, усвідомлював, що кожен із замовників у разі успіху справи розраховує на конкретний зиск, а не просто діє з міркувань гуманізму чи вболіває за майбутнє вітчизняної літератури. По-друге, можливо, що серед них міг бути і той, хто, якщо й не сам у всьому винен, то принаймні знає, куди і чому зник письменник, і бажає бути в курсі наших пошуків. Завдання перед хлопцями було таке – з'ясувати, хто з членів Великої п'ятірки раніше перетинався Шумаком. До уваги мав братись навіть будь-який найменший контакт. І в цьому був сенс. Якби мені вдалося встановити, що, припустімо, Кушніра, як одного з керівників письменницької асоціації, скажімо, критикував Чумак, тим паче, якщо б це мало відповідні наслідки, то я мав би підстави думати, що, мабуть, його бажання досягти успіху у пошуках може бути нещирим. Аналогічний момент міг стосуватись будь-кого іншого. Звісно, мої можливості у цьому були доволі обмеженими, та все ж. Практично усі замовники – люди доволі відомі і постійно крутяться у центрі публічних подій, привертаючи увагу преси та телебачення. А от вже залишали сліди у засобах масової інформації та інтернеті, і це немало. Як приклад, той самий Кушнір у згаданому припущенні дав би відповідну відсіч, і вона, як і сама критика, могла б фігурувати на сторінках певних видань або інтернетівських сайтах. Я розумів, наскільки грішать припущеннями та відвертими, часу навіть абсурдними домислами наші газети і передачі, але диму без вогню, як відомо, не буває. Якщо б десь на якомусь інтернетівському сайті промайнула думка, що, припустимо, теперішній директор телеканалу НТІ Камінський починав свою кар'єру як артист місцевої філармонії, якою за тих часів керувала мати зниклого Галина Іванівна Чумак, я безперечно мав брати це до уваги і шукати. І хлопці швидко досягли перших результатів. Павлові вдалося знайти сліди багатьох заходів, на яких були одночасно і Кушнір, і Чумак. Перший постійно як організатор виступав практично завжди. Другий тримався переважно у тіні. Ім'я Чумака часто згадувалось у кушнірових виступах, хоч воно і не дивно. І завжди наш об'єкт розшуку фігурував з позитивного боку. Кушнір, ставши головою асоціації, одразу почав називати Андріана Чумака флагманом нашої літератури. Павлові так і не вдалося знайти будь-якої критики на адресу зниклого письменника з боку голови асоціації. До речі, сам Чумак також був одним з ініціаторів її створення і ще раніше разом з Кушнірем не раз виступав проти консервативних позицій спілки письменників. У часи створення асоціації Чумак набирав популярності шаленими темпами. І йому, з-поміж інших, пропонували посаду одного з заступників голови. Чумак відмовився. Я розумів, що це було не його. Так тривало до виходу у світ Пасткіна Вовка. От тоді здійснявся справжній скандал у письменницькому колі. Одні прихильники надії країни підтримували його. Інші ганьбили, використовуючи усе багатство мови. Багато хто навіть у самій асоціації вважав це грубим і нечистим втручанням у політичну боротьбу, негідним письменника, запроданством, угодою з власним сумлінням. Кушнір, як чинний голова асоціації, на цю тему не висловився жодного разу. Тільки на якомусь форумі, що сумління – особиста справа кожного, і, судячи зі знайдених Павлом матеріалів, якось особистих стосунків Кушнір з Чумаком не мав. А от Роман і Сергій одразу здивували мене. Інформація, що донедавна Світлана з Камінським працювали разом, надійшла від них майже одночасно. Проте поводились ці двоє, коли збиралась п'ятірка, практично як незнайомі. Оце вже було цікаво.
Виявилось, що Світлана працювала на НТІ під керівництвом Камінського і навіть дуже успішно, займаючи посаду одного із заступників і як ведуча рубрики. Її передачі мали надзвичайну популярність поміж рекламодавців, що приносило каналу значні прибутки. Обоє світилися на різних заходах і тусовках. Величезну популярність Світлани як тележурналістки важко було заперечити. І усе полетіло шкереберть після зникнення Чумака. Це було очевидним. Світлана особисто підготувала і провела кілька телепередач про сенсаційну подію, заявивши, що починає журналістське розслідування. Рейтинг програми був дуже високим. Щоправда, для мене вони не мали ніякої цінності. У передачах центральне місце займали інтерв'ю з людьми, що знали Чумака, та міліцейськими чиновниками. Ці люди вже розповіли усе, що знали, або ж усе, що бажали. Міліцейські чини – лише те, що вважали за потрібне. Як одне, так і друге я вже знав значно ширше, ознайомившись з матеріалами слідства. Тож перегляд Світланиних передач не справив особливого враження, хіба що познайомився з її версіями, далеко не оригінальними. Проте важливий момент вдалося знайти. Перші непорозуміння на телеканалі НТІ почалися одразу після виходу цих передач. Причому на тележурналістку тиснули не ззовні, а зсередини. Різні джерела висловлювали думку, що їй не дають працювати. А матеріалів крутилось на цю тему, дай Боже, адже зникнення Чумака певний час мало статус однієї з головних подій. Кілька днів усі інформаційні сайти майоріли новиною. Стався напад на журналістку. Я переглядав матеріали, надані помічниками, і вже не сумнівався, що співпраця Світлани та Камінського розладналась саме після зникнення Чумака. Це вже було щось. Гадаю, до мене цього не побачив ніхто. Але чи мав цей факт сам по собі значення для розшуків? Чи був лише наслідком? Камінський вважався засновником НТІ і очолював канал від початку, вже 11-й рік. До цього він змінив кілька місць роботи, працюючи тележурналістом, ведучим рубрик на різних телеканалах, особисто з Чумаком ніколи не стикався. Світлана закінчила факультет журналістики 12 років тому. 4 роки працювала у журналі «Природа», а на телеканал НТІ перейшла, щойно там відкрилась аналогічна рубрика. Проте вже за 2 роки поміняла амплуа, ставши популярною ведучою гострих соціально-політичних програм. А набиякий успіх невдовзі просунув її до однієї з керівних посад. Павло розібрався цілому з Кушнірем, і його я також перекинув на вирішення цієї проблеми. Усі троє, особливо Роман з Павлом, мали достатні навички роботи з комп'ютером, тому дані з інтернету сипались на мене. Причину особистих стосунків Камінського та Світлани, схоже, потрібно було відкидати. Я ледве встигав проглядати матеріали, якими мене завалили хлопці, і переконувався, що Камінський не мав нічого до Світлани як чоловік, як і вона до нього як жінка. Про це навіть не ходило чуток. А якщо двоє людей крутяться у такій сфері, причому так довго, а працювали разом вони майже 8 років, то найменший натяк на щось таке не забариться бути поміченим і навіть роздмуханим. Звісно, ніде не фігурувало прямим текстом, що Камінський почав тиснути на свою працівницю саме за участь у розслідуванні. Він завжди був прихильником партії «Надія країни». Навіть у важкі для неї дні, перебуваючи на межі закриття і банкрутства, витримуючи неабиякий тиск владних структур, відповідно, після її перемоги справи пішли угору, і НТІ, вискочивши, одразу став одним з провідних в Україні і тепер уже провладних телеканалів. Здавалося, хто ж, як не Камінський, посідаючи одне з місць у партійній ієрархії «Надії», мав би вболівати усією душею за те, щоб знайшовся їхній письменник, або принаймні за те, щоб вивести на чисту воду винних у його зникненні. Натомість він ставив палиці у колеса, створюючи Світлані неможливі для роботи умови. Щоправда, після того, як Світлана залишила НТІ, рубрику не закрили. А журналістське розслідування почала вести інша людина, так, наче нічого й не сталося. Безперечно, рейтинги передач, а з ними і фінансові прибутки телеканалу одразу впали. І досвідчений керівник, яким був Камінський, не міг цього не передбачити. Але все-таки звільнив Світлану. Отже, існувала якась серйозна причина, чому ця людина або все-таки ця жінка вже не влаштовувала його. Тож для мене відкрився ще один напрям, у якому поле діяльності виглядало надзвичайно широким. Та, на жаль, я мав лише одну голову, яка зараз була зайнята зовсім іншим.
Розділ 12. Дзвінок Андрійовича розбудив мене о 7. Напередодні увечері я довго сидів за комп'ютером, проробляючи деякі моменти, і тепер ледве розплющив очі. «Довго спиш?» – з показною суворістю замість вітання промовив Андрійович. «От лафа, сам собі господар, хочу встаю, хочу ні, мені б так. Почекайте трішечки», – пробурмотів я, вставляючи. Сон злетів миттєво, і серце ніби завмерло. Ну, є думка, що воно належить якомусь із видів рептилій, витримавши паузу, повідомив Андрійович. Сам розумієш, якби свіже, можна було більш достовірно. А так це вже перегній, ґрунт. Ігоря вже 2 дні не бачу, завдяки тобі. Оббігав він купу інстанцій. І один морфолог з Академії народного господарства, Бруневич, запиши собі. Так от, цей Бруневич, доцент, до речі, роздивляючись препарати, знайшов зліпок якихось сполук кальцію, відбиток кишкової стінки. Так от, епітелій кишкової стінки характерний для рептилій, так він вважає. А точніше, не самохідь проковтнув я, а точніше, така ситуація. Були б зразки свіжих випорожнень різних видів рептилій, він міг би з чимось порівнювати. А де ж їх узяти? От і працюй. Бруневич погоджується допомагати. Людина свого роду захоплена. Я натякнув, що не задарма, крім того. Рептилії? Хтось тримає кого? Змій тримають іноді, черепах. А хіба вони можуть давати, скільки ж там його? Він не помилився? У відповідь почулось лише дипломатичне мовчання. Бруневич виявився приємним молодим чоловіком з вираженим бажанням контактувати. Після передачі йому конверта з преміальними бажання ще побільшало. Він зрадів, почувши про мій фах, адже я мав усе зрозуміти. За кілька хвилин ми сиділи перед мікроскопом, розглядаючи зроблені препарати та знімки. Ось, Бруневич навів стрілочку мікроскопа кудись на предметному склі. «Тільки обережно, не зруште!» Я довго роздивлявся якісь незрозумілі образи, схожі чимось на тракторну гусеницю. А ось знімки, оброблені на комп'ютері. Тут уже ставало легше, і я зміг побачити більше, порівнявши одне з другим. Бачите, не вгавав зоолог, ось яку загнуту форму мають усі ці клітини. Це особливість рептилії, взагалі особливість їхніх епітеліальних клітин, легко відлущуватись. Тому і форма така. Тому зліпок солей кальцію, який причепився до кишкової стінки, потяг за собою так багато. Самі клітини давно зогнили, а особливість їхньої форми ми з вами спостерігаємо. Потім, на подальших сходинках еволюції, ця форма і властивість була втрачена. Серці вже цього позбавлені, а на попередніх ще не набута. У земноводних такого ще немає. Тож це рептилії. Отже, якщо я надаватиму вам зразки випорожнень різних рептилій, то є надія – є, недослухавши, перебив Бруневич. Хоча такого мені ще не доводилось встановлювати, але надзвичайно цікаво. Гадаю, є. Відтепер мої замовники певний час могли відпочивати. Підступний, найманий детектив дав їм спокій, взявшись полювати на рептилій. І весь мій штат працював на повну потужність. Знову-таки став у нагоді інтернет і вміння Павла та Романа нишпорити у ньому. Заради розваги люди тримали змій, черепах, різноманітних ящерок, серед яких траплялись екземплярчики навіть до 500 метрів завдовжки. Треба бути дуже самовпевненою людиною, щоб мати надію встановити, чия конкретно рептилія дбала про квіти пані Олени. Якби це було свиняче лайно, відшукати господаря навряд чи було можливо. Сама господиня салону, і це ми встановили достеменно, не була схильна до подібних дивацтв. Отже, був хтось, той, хто збирав це багатство. Я переговорив із Сашком, що працював у магазинчику, намагаючись робити це так, аби не викрити власних припущень. З'ясувалося, що ґрунт для оранжереї купували на оптовій базі. Мінеральні добрива також. Жодної органіки у вигляді гною не використовували. Не знаю, що думала про мене Олена,
Адже швидше за все зміст таких розмов їй передавали. Що ж, інших варіантів у мене не було. Я мав працювати, не переймаючись питанням другого я, і вона це знала. Оранжерея була невелика, і все ж таки, аби забезпечити її добривом, потрібно мати його вдосталь. За сприяння того ж Бруневича мені вирахували приблизні показники. З'ясувалось, що на цей об'єкт ґрунту потрібно десь півмішка. Мінімум. Інакше його дія просто не відчуватиметься. Як сказав би Андрійович, півмішка екзотичного лайна. Це здавалось багато. А ще для країни, яка не має черепашних або крокодилячих ферм, як у далекому зарубіжжі. Там подібне добриво не було б рідкістю. Назбирати ж скільки з улюбленої черепахи, нехай навіть двох, трьох, п'яти, здавалось, цієї головоломки мені не розв'язати ніколи. Анатолію Петровичу голос Романа у слухавці звучав більш, ніж урочисто. Тут подія така намалювалась. «Не тягни», – попросив я, вмощуючись зручніше. Торік у нас працював виїзний тераріум від київського зоопарку. Майже 2 місяці – серпень і вересень. Я навіть пам'ятаю афіші. І от тепер переглядав цю тему в інтернеті і згадав. «То давай, рий», – підштовхнув я. Уже нарив, його аж розпирало. У тераріумі був крокодил, навіть 2. Один великий, другий маленький, це точно. От тільки не знаю, скільки вони за такий період могли дати. Скільки могли, а це вже зачіпка. Пробурмотів я, перебиваючи думками у столиці. Розділ 13. Цієї ділянки роботи я нікому не міг довірити. Сергій керував машиною справно, і за якусь годину, незважаючи на затори, ми під'їхали до зоопарку. Не маючи впевненості, що дію правильно, я розшукав потрібну мені людину. Ним виявився Геннадій, молодий чоловік років 30. Саме він доглядав за крокодилами, яких у зоопарку на цей момент було аж 5. Він усівся поруч і запитливо глянув на мене. «Геннадію, дякую, що погодили зустрітись». Почав я, виймаючи посвідчення. Моє прізвище Рибак, звати Анатолій, приватний детектив. Розслідую справу про зникнення, яка наглухо зависла в органах внутрішніх справ. Мене найняли родичі зниклого. Я приватна структура, і ви, звісно, можете не розмовляти зі мною взагалі. Але тоді буду змушений подати звіт у слідчі органи про те, що ви відмовились співпрацювати, і вони з'ясовуватимуть чому. Їм уже не зможете відмовити. У разі вашої згоди... «Допомогти, я заплачу вам гонорар – $100, які, гадаю, не зайві для вас. Протоколів не веду, ніде вас не згадуватиму. І розмова ні до чого вас не зобов'язує. Ви погоджуєтесь допомогти?» На підтвердження своїх намірів витяг $100 купюру і, поклавши в конверт, підсунув ближче до нього. Аргумент спрацював. «А що вас цікавить?» – обережно запитав молодик. «Ви торік не виїжджали з тераріуму?» «Я не виїжджаю взагалі, для цього є інші люди». «Гаразд, тоді скажіть мені, тільки не дивуйтесь. Скільки випоруж день за день дають ваші вихованці, тобто крокодили? Точніше, скільки днів треба, щоб назбирати півмішка?» Очі його полізли на лоба. Він від здивування похитав головою. «Ну і питаннячка у вас, і за це ви збираєтесь платити зелені?» «За це також, беріть. Я мушу все знати, і від вас залежить як». «Тижнів 4-5», – швидко відповів Геннадій, ховаючи гроші. «Їхні випорожнення дуже водянисті. Висохне, мало що лишається, тільки сморід. До того ж, часто вони ходять у воду. Стараємось не дозволяти. Легше каку поприбирати, ніж воду в басейні міняти. Проте усяке трапляється». «Прекрасно. А куди ви їх діваєте?» «Туди, куди є всі випорожнення тварин з усього зоопарку. Є центральний колектор, тоді вивозиться». «Геннадію, я пильно подивись на нього. За наступну інформацію заплачу ще, якщо, звісно, вона виявиться правдивою. Хтось цікавився цим продуктом? Може, хтось збирав їх для використання, скажімо, у садівництві?» «Не знаю, чи у садівництві, але, словом, торік мені довелось це багатство збирати і складати, потім його забирали». «Хто? У мене аж затремтіли руки». «Не знаю, хто. А просив не вивозити Хома. Олександр Петрович Хома.
Він у нас старший науковий співробітник по усіх рептиліях. Але я вам цього не казав, нахріна мені тертя на роботі? Оце поворот. Не вірилось, що так запросто я міг влучити у десятку. А йому навіщо? Звідки ж я знаю, знизав плечима Геннадій. Він наказує, я виконую. Я хто? Робочий. І? Місяць скидав одне місце. Потім дивлюсь, немає, забрали. А, казав, що це на якесь спеціальне добриво. Ми уточнили терміни. Усе співпадало. Крокодилячі випорожнення почали збирати акурат після повернення пересувного тераріума від нас до Києва. Збирали один раз. Усе. А хто він, ваш Хома? Звідки? От чого вже не знаю, того не знаю. Я підвівся і заходив біля столика, за яким ми сиділи. Піс би його забрав. Мені терміново потрібно було знати, хто він, цей Хома. Звідки взявся і кому віддав крокодилячі випорожнення? Як же усе складалось? Було відчуття, що я зловив у повній темряві якусь нитку і тягну її щосили, навіть не уявляючи, куди вона веде. За кадрами київського зоопарку була залізна жінка. Вона не захотіла навіть говорити зі мною. «Прошу дуже», – сказала вона, – «ведіть ваших слідчих і тоді подивимось. А з вами я не хочу мати найменшої справи». І знову усе зробили гроші. Я справно платив і отримував те, що лягало, наче мозаїка, у належні місця. Олександр Петрович Хома народився у нашому місті. Там же закінчив педуніверситет за фахом біологія. Працював кілька років учителем у 16-й школі. Згодом знайшов роботу до душі і переїхав до Києва. Машина мого слідства набирала обертів. І мені так кортіло просто зараз зустрітися з цією людиною. Та я розумів, що робити цього не можна. Надто близько підійшов я до звіра, якого вистежував. У рептилії гострий слух. Тут лише один необережний крок, хруснути гілкою і... «Додому», – сказав я, сідаючись на пасажирське місце і ховаючи поліетиленовий пакуночок з цінним містом. «Їдемо швидше. Але відчуваю, до столиці нам ще доведеться повертатись». Сергій тільки розвів руками, рушаючи з місця. А вже о 3-й годині машина заїхала у двір 16-ї школи. Педуніверситет – величезна структура, і шукати кінців у ній було б відповідно важче. Тому почали зі школи. Директора у кабінеті не було. Секретарка повідомила, що він зараз на відкритому уроці фізкультури, пояснивши маршрут до спортзали. Сама вона посіла це місце нещодавно і ніякого Хоми не пам'ятала. Директор працював у школі з незапам'ятних часів, і у нас з'явився шанс дістати потрібну інформацію. Вийшовши через головний вхід, ми з Сергієм обійшли крило будівлі, і на задньому дворі нашому погляду відкрилась шкільна оранжерея, прибудована одним боком до стіни. Ноги мої зупинились самі, а потім понесли туди. Далеко не кожна школа мала таку споруду. Двері теплиці не були щільно зачинені, і звідти тягся шланг. Чувся дзюркіт води. Там хтось був. Зібравшись з духом, я увійшов. Жінка у чорному робочому халаті наливала воду шлангом у діжку. Їй допомагали троє учнів, підставляючи для заповнення ще й пластмасові каністри. «Води не буде», – замість привітання видав я, зав'язуючи розмову. «Труби відзавтра мінятимуть, як ні в чому не бувало», – пояснила жінка. «А вони ж як почнуть, то на тиждень обов'язково розтягнуть». «Співчуваю. Доброго дня. А де Іван Семенович?» «Казали, сюди пішов». «Ні, тут не було», – похитала головою жінка. «Може, на трудовому, у майстернях або у спортзалі». Не потрібно було ні шпорити по усій оранжереї, аби побачити це. Вони росли у найдальшому від дверей куті, на маленькій клумбочці, проте світили звідти на цілу теплицю. Китайські тюльпани. Ті, яких мої помічники за 2 дні пошуків не знайшли більше ніде. Ох, які! Цілком щиро вихопились у мене. Ох, не бачив ще такого, дозвольте. Я торік також у своїй школі оранжерею збудував. Ну, молодці, а ви... Директор 28-ї, Прокопенко, без докорів сумління брехав я, не замислюючись про наслідки. «Це хто ж у вас такі вирощує?» «А це ботанік наш, Веселовський Ігор Тарасович, знаєте його?» «Ні, не мав честі, на жаль, це ж китайський тюльпан, я взагалі також біолог, а є зараз Ігор Тарасович?» «Ні, сьогодні вихідний, немає уроків,
Але за годину буде, гурток вестиме, отут, в оранжереї. Хм, Ігор Тарасович, послухайте, а це не той, що, кажуть, десь за кордоном працював, а тепер? Ні, не той, посміхнула жінка. Ігор Тарасович завжди працював у нас, от як закінчив педуніверситет, так зі школи нікуди не відлучався. Один з найулюбленіших вчителів – ботаніка, зоологія. Ви б чули, як він уроки веде? Найбільші двоєшники з роззявленими ротами сидять. Знаєте, хотів директора вашого побачити і їхати, але обов'язково дочекаюсь і познайомлюся з Ігорем, пообіцяв я. А де він розжився цим дивом? А вони вже давно у нього, кивнула працівниця у бік квітів. Я чула, що сам вивів. Він у нас взагалі-то член якоїсь там асоціації квіткарів, здається, навіть міжнародної. На симпозіуми їздить. Та що я вам розповідаю? Ігор Тарасович з'явиться за якихось півгодини. Захоплено торкнувшись рукою листя одного з тюльпанів, я непомітно зачепив рукою ґрунт з клумби. Відчувалося, що у кишені моїй зараз лежить найцінніше з усього, що колись там бувало. Машина, скреготнувши колесами, від'їхала. Сергій віз субстрат з клумби пряменько до лабораторії Андрійовича, а мені довелось сховатись неподалік. В кущах, де зазвичай курили школярі, маса недопалків по жухлій траві не примушувала особливо напружувати дедукцію. Жінка, що доглядала парник, зачинила двері і пішла. Отже, той, хто мав з'явитись невдовзі, відімкне їх своїм ключем. Це означатиме, «Вітаю, хлопці!» – якомога байдужіше промовив я. «Давайте разом покуримо. Пригостіть!» Їхні погляди стали ще підозрілішими, і хлопці вже подумували, а чи не дременути подалі від халепи. «Самі зшибали», – буркнув нижчий. «Розумію, але я заплачу. Купите потім собі скільки треба, а мені одну». З показним кряхтінням я всівся на якусь дровиняку. Це мало означати, що не збираюсь кидатись і бігти за ними. Вони зрозуміли. Нижчий, повагавшись, витяг з кишені цигарку і дав мені. «Дякую, не жадні бачу. Я взагалі-то не палю, поговорити треба, хлопці. Ось гляньте». Довго і зацікавлено вони вичитували скупі відомості з посвідчення приватного детектива, аж поки той самий прудкіший промовив. «А ми думали, це тільки за бугром, у нас ще немає». «Є і давно», – заперечив я. «У мене одне з найпотужніших агентств в Україні. Розслідуємо всілякі справи. Іноді навіть більш вдало, аніж менти». Обоє мовчки вичікували. «Хлопці», – сказав я, – «однаково ви не на уроці. Поговоріть зі мною». «Протоколу я не веду. Ловити вас також не збираюсь. Я ж не мент. От навіть преміальні на такий випадок в агентстві передбачені. За покази 50 гривень на свідка». Хлопці мовчки взяли по купюрі, хоча ще досі почувались не у своїй тарілці. «Цікавить мене ваш учитель, той, що Ігор Тарасович, знаєте такого?» «Нормальний чувак», – знизав плечима вищий. «А що він зробив?» – запитав другий, запалюючи цигарку. «А чого ж обов'язково зробив?» – не зрозумів я. «Якщо цікавимось людиною, це ще не означає, що він злочинець. Розслідування – річ складна. Доводиться знайомитись з купою людей, шукати кінці. В даному випадку мене цікавить ваш учитель біології. Хочу знати, що за один». «Правильний пацан загалом», – упевнено відповів нижчий. «Не можу сказати нічого поганого», – додав інший, – «не псих». «А що, інші усі психи?» – здивувався я. «Майже, принаймні здорового глузду бракує. Тарасович ніколи не примушує. От мені, наприклад. Для чого всякі ботаніки? Я хочу програмістом бути. Навіщо мені тичинки і все тіпа таке? Другі психують, а він розуміє». «Прикиньте, хто нас тут за людей вважає?» – завівся нижчий. «Кого наші проблеми цікавлять? А він завжди з повагою. Із наших нікому ніхто йому западла відповідно не робить». «Ну, це схвально», – відповів я. «А ще щось цікаве можете розповісти про нього?» «А що цікаве? Сильно він тащиться від отих рослин всяких. У теплиці гурток веде.
Це пацанів, що на гуртку ботанічному треба питати. Вони з ним каву п'ють. Хочете, ми приведемо. А ще він у роз'їздах постійно, згадав нижчий. Як не одна ботанічка, то друга заміняють. А вони ж закумарені обидві, немає з ким говорити. Ну, а я замислився, що ще міг би витягти з цих неособливо контактних свідків. Ну, а кликуха, яка у нього? У кого? Тарасовича? Ну, а у кого ж? Усі вчителі мають. На нього що ви повисіли? Хм, це не ми. До нас постарались. Рембо, ніяково знизав плечима вищий. Як? Рембо, підтвердив інший. Ми як у п'ятий перейшли, то він уже був Рембо. А за які такі заслуги, здивувався я? Зазвичай вчителям дають образливі прізвиська, щоб посміятись, а тут раптом... Еге, хотів би я побачити того, хто з нього посміявся. Скривився нижчий, викидаючи недопалок. Він часом до фізрука нашого, цвяха, приходить у футбол пограти. Колись із нами грав, потім мокру футболку скинув, ви б бачили. Рембо, одним словом, похитав головою другий. А колись на день учителя у цвяха в каптьорі засіли вони. Ну, ще пару вчителів прийшли, мужиків. Ну, ми ж розуміємо, банячити. Усі ж люди, це вони думають, що ми не доганяємо. Навіть спортзалу повністю зачинили. А потім чуєм, стукіт, якесь гупання. Думали, вони у футбол почали. А там я вам скажу. Он, пацани, у щілину дивились. Справжній рукопашний бій. На рівні спецназу. Ви бачили б, які прийомчики він на фізрукові показував. Ситуація вимальовувалась дедалі цікавіше. І коли пішли хлопці, я вже не мав жодного сумніву, що завтра о 12-й Андрійович підтвердить ідентичність ґрунтової суміші зі шкільної теплиці та оранжереї пані Олени, у яких росли однакові китайські тюльпани, напевно, єдині в усьому місці. Власне, так і сталося. А ще раніше, за годину до дзвінка мого колишнього начальника, доцент Бруневич підтвердить ідентичність кишкового епітелію з привезених мною випорожнень київських крокодилів зі зліпком, знайденим у добривах теплиці квіткового салону. Цього ще не сталося. Проте у мене, без сумнівів, уже зараз був підозрюваний, що упродовж довгого часу, який передував зникненню чумака, тримався інкогніто поблизу його дружини. Більше того, сама Олена ретельно дбала про його інкогніто – адже ім'я цієї людини не фігурувало у жодному протоколі, хоча їй не раз доводилось називати коло своїх знайомих і друзів. Купу питань пізніше поставив і я, таких, що вона мала б назвати цю людину, якби не дбала про збереження таємниці. «Казало ж я тобі», – промовило повчально моє перше «я» другому. «Не лізь, не заважай». Пролетіли по повній програмі. Він все-таки з'явився. Середнього зросту призамкуватий чоловік у звичайній, далеко не новій куртці, в окулярах і з портфелем. Витяг ключі від теплиці і намірився до замка. У цей самий час кілька разів нечутно клацнула моя обкладена потужним зумом камера. Відчиняючи двері, він повернув голову в мій бік. Он як тепер завертало моє розслідування. Лоханулись мої колишні колеги, повіривши, що біля такої жінки може не бути когось у ній зацікавленого. Когось, здатного на серйозні речі. Адже Рембо здатний на все. Розділ 14. Оранжерея мала приблизно однакову довжину та ширину і стирчала тильною стороною у шкільний двір. Навпроти неї височила стіна спортзали з високими вікнами, заставленими захисними решітками. У спортзалах вікна високо, тому визирнути з них і побачити серед ночі вогник у теплиці не мав би ніхто. Кут огляду з вікон суміжних стін був надто гострий, щоб той, хто сторожував школу, уздрів відблиски ліхтарика у напівпрозорому приміщенні, збудованому зі склоблоків. І нам належало бути максимально обережними. Обраний час, 4 ранку, страхував нас ще й від уваги нічних гуляк, які могли скористатись тишею шкільного подвір'я.
А я ще й упізнавав усе, що сфотографувала пам'ять кілька днів тому. Промінь ліхтаря майнув по стінах. Я мусив зняти відбитки пальців з речей, які мали б регулярно бути в руках того, хто тут головний. Власне, за цим ми і прийшли. Шукати у клумбах останки Джомака було б впаданням у дитинство. Насамперед я викопав з грядки пару тюльпанів і, загорнувши у твердий поліетилен, намагаючись не поламати, вклав до внутрішньої кишені плаща. Потім навпомацки обстежив усе приміщення. Сергій вмикав ліхтар на короткий час, коли необхідно було щось роздивитися. Зрештою я витяг приладдя і зняв відбитки з кількох предметів, якими міг користуватись тільки вчитель. Ми працювали швидко, і усе йшло до завершення, коли Сергій несподівано промовив. «Ого, чорти б забрали! Що?» – здригнувся я. «Петровичу, рвемо звідси, гляньте!» У кутку під стелею примостилась невеличка пластмасова коробка, від якої тяглися дроти до дверей та вікон, що могли відчинятись. «Сигналізація?» – промовив Сергій. Оце не повірив я, проте відчув наростання холоду всередині. «І куди вона веде?» «Не знаю», – швидко відповів той. «Не думаю, що на міліцейський пульт, вона ж кустарна, але, можливо, до каптьори сторожа. Напевно, їхній фізик або трудовик зробив. За будь-яких обставин нам потрібно збиратись. Негайно, Петровичу, я вас прошу». Швидко склавши приладдя, я запхав усе до кишені і, наштовхуючись на щось у темряві, ми рушили до виходу, коли рипнули двері і в оранжереї спалахнуло світло. Він стояв, перегороджуючи отвір, і, зіщулившись, розглядав нас. Веселовський був без окулярів, але я упізнав його одразу. «Пробачте, ми помилились», – підняв руки Сергій на знак вибачення. «Ми йдемо, ми нічого не взяли». «Ану, стояти», – скомандував власник грізного прізвиська. «Он, у куток сядьте і чекайте. Зараз розберемось, взяли чи ні. Якщо ні, то підете». «Ігоре Тарасовичу, ми хочемо піти вже», – сказав я. «Давайте уникнемо конфлікту. Ми, правда, нічого не взяли, окрім…» Розстібнувши гудзик, я зібрав зістати пакунок з двома тюльпанами і повернути йому на знак нашої миролюбності, коли Рембо несподівано хапнув порожній ящик, що стояв поруч із дверима. Ситуація вийшла з-під контролю. Сергій діяв блискавично. Майже без замаху одна його нога, вдаривши під лікоть, вибила важку зброю у супротивника. Другою той одразу отримав у стегно. Він крикнув і зігнувся, коли Сергій вже завдавав наступного швидкого удару кулаком у щелепу. Та Василковський якось таки встиг відхилитись, водночас затуляючись, і руками його помічника забуксувала. А замить не надто кремезне Сергієве тіло опинилось у його обіймах. Було відірване від землі і кинуте через клумбу на складений реманент. З гуркотом розлетілись лопати й граблі, а Рембо знову схопив порожній ящик. Та моя рука вже з'явилась з-під плаща, і замість незграбного букета у ній блищав пістолет. Інших варіантів не було. Я пересмикнув затвор, спрямовуючи зброю на цього урвиголову. Ящик одразу випав з його рук. «На землю», – скомандував я, – «мордою вниз, на землю». Він почав опускатись одразу. Губи його затрусились, вимовляючи: «Не стріляйте, прошу, благаю, не стріляйте. Беріть усе, що хочете, тільки не стріляйте. Біжіть, зараз тут буде міліція, ви можете не встигнути. Залиште мені життя, я не…» Сергій гримів реманентом, вибираючись з кута і перестрибнувши через тремтяче скулене тіло на підлозі. Ми несли темними провулками, не розбираючи дороги, забувши, за скільки кварталів іде, залишили машину. «Оце так екшн!» Руки тремтіли, коли я викладав у конторі на стіл здобуті такою ціною трофеї. Розпач, жахливий розпач, готовий був спопелити мене усередині. Хай йому грець, аби так летіти. Скільки помилок за один день? Та що там день? Цих неймовірних помилок ми припустилися упродовж кількох годин. Я припустився. І тепер, можливо, у найвідповідальніший момент слідства усі зусилля будуть зведені на нівець. Сергій мовчки пив каву, потираючи час від часу забитий бік і не наважуючись говорити. А я фарбував препарати і вивчав під мікроскопом. З перших же хвилин усе стало зрозумілим. Чорти! Кинувши цю справу, я голосно виялась.
Відбитки пальців, здобуті в оранжереї пані Олені, на шкільній теплиці були ідентичні. «О, Господи, і треба ж було тобі...» «Що не зрозумів Сергій?» «Нічого, треба було тобі кидатись на нього. Спецназ вирішив згадати, руки свербіли. 2 секунди не міг почекати». «Не зрозумів?» – закліпав очима мій напарник. «За 2 секунди він шарахнув би вас ящиком. І лежали б зараз у травматології, а нарахували папілярні лінії». «Не шарахнув би, може. Маю я встигнути віддати йому ці тюльпани або хоча б кинути на підлогу». Як закрутилось, сам перестав кумекати. «Усе на автоматі». «Навіщо?» – здивувався Сергій. «Навіщо тюльпани віддавати?» «А щоб думав, що ми за ними влізли, розумієш? А так, якщо цей Рембо дійсно причетний до зникнення Чумака, то може пов'язати нашу появу з цим?» «Ні, обов'язково пов'яже. А якщо вони ще й діють разом з пані Оленою, то пише пропало. Я виказав себе і більше нічого не зроблю самотужки». «А могли розкрутити їх. Був реальний шанс». Сергій лише розвів руками, а я знервовано заходив по кімнаті. Годинник показував 6:30. От тепер мені не залишилось нічого, як зробити те, що кортіло одразу після останніх відкриттів. Зважаючи на усі ці прорахунки, зараз іншого виходу просто не існувало. «Прокидайтесь, хлопці», – сказав я, не втямивши навіть чий набрав номер, Павла чи Романа. «І то вже. Один попід 16-ту школу, другий попід будинок, де живе Веселковський. Встановити, де він зараз, і стежити. Не випускати з поля зору. Якщо зникне, негайно телефонуйте мені. Усе зрозуміло?» «А я», – спонтеличено запитав Сергій, – «а ти зараз мене охоронятимеш». «Від нього? Від нього?» – я красномовно подивився на напарника, не приховуючи їді. «У тебе ж це добре виходить. А ви?» «А мене чекає справа ще менш приємна. І відчуваю, ще з меншими шансами на успіх». Я витяг шмат ковбаси і хліба та запропонував Сергієві. Самому їсти не хотілося. Багато що можна було б віддати за те, щоб знати, чим займався Веселковський після нашої втечі. На жаль, такої можливості не було. Роман зателефонував уже за 40 хвилин. «Петровичу, з'явився, щойно додому приїхав. От тільки до під'їзду увійшов. Упевнений, ну...» Враження, що чиню неправильно, розвіялось перед самими дверима. Хоча однаково я вже наважився і зупинитись не міг. І знову оте друге. Я намагалась підсунути свиню. Щоправда, цього разу воно вже не захищало Олену, а навпаки намагалось закопати. Цій жінці все-таки вдалося мене задурити своєю принадністю, інтелігентністю та щирістю. Я повірив їй, майже повірив. Насправді ж вона уміло маніпулювала мною і вела свою, поки що не до кінця, зрозумілу мені гру. Двері відчинились, і вона подивилась запитливо, пропускаючи мене. Ну, звісно, хіба видивишся щось у таких очах, навіть якщо півгодини тому її попередили про несподівані негаразди. Тому, швидко прийшовши до кімнати, я сівся і запитав. «Ви і далі бажаєте, аби я шукав вашого чоловіка і робив для цього усе, що вважаю за потрібне?» «Так. А хіба щось змінилось?» «Гаразд. Тоді мушу поставити вам питання, якого не ставив досі. Власне, у матеріалах попереднього слідства є ваше свідчення з цього приводу, і вони мене наче влаштовували. А сьогодні хотів би особисто запитати, пані Олено, у вас був друг, близька людина, коханець, тім, хіба має значення назва?» «У вас була така людина за спиною чоловіка?» Вона підвела на мене нерозуміючий погляд і похитала головою. «Ні, не було, я вже казала». «Гадаю, вас не дивує, що я цьому не повірив?» «Вірити чи не вірити – ваше право, але у мене такої людини не було». «Гаразд, інакше сформулюю запитання. Моє непередбачуване друге я, попри все, намагалось подати їй руку допомоги». «Можливо, у вас і не було. Можливо, ви не дозволяли собі».
Але є якась людина, чоловік небайдужий до вас, що виказував свою симпатію, домагався вас, і з яким ви так чи інакше мали якісь стосунки». «Не знаю такого», – сказала Олена. «Припускаю, що комусь могла і подобатись, але ніхто не набивався мені у коханці, якщо ви це маєте на увазі». «І ви нікого не забули, перелічуючи коло ваших знайомих, яке фігурує в протоколах слідства?» «Нікого, будьте певні». «Гаразд». Я нахилився до неї, не маючи більше сил стримувати злість. «Тоді я заявляю, що ви говорите неправду, тому що знайшов учора людину, з якою ви мали, скажімо так, таємні стосунки. Доказів вашого з ним інтимного спілкування немає, тому не можу цього стверджувати, але на основі інших, другорядних фактів з мого боку логічно припустити, що ви були коханцями». Я розкрив принесений із собою ноутбук і вивів на екран фото, зроблене біля шкільної оранжереї. «Ось ця людина. Звати його Ігор Тарасович Веселовський. Працює вчителем біології та ботаніки у 16-й школі. Квіти для нього – захоплення усього життя, як і для вас. Це ж він дістав десь або навіть вивів сам оті китайські тюльпани, якими поділився з вами. Принаймні, більше ніде у місті їх не вирощують. Тільки ви. У ваших двох оранжереях і експертизою це достовірно встановлено однаковий сорт квітів, однаковий хімічний склад мінеральних добрив, який, враховуючи рідкісність, очевидно, розробив він сам. А органічні добрива, які також однакові у ґрунтах ваших теплиць, це крокодилячі екскременти, взяті у київському зоопарку, де працює старшим співробітником колишній колега Василковського, з яким вони свого часу разом вчителювали. Погодьтесь, пані Олено, ніхто більше не використовує таке екзотичне добриво. І ця ідентична технологія ваших теплиць дає мені повне право зробити висновок, що ви добре знаєте Ігоря Тарасовича. Принаймні, такі факти суд прийме як незаперечні. Звісно, сам по собі факт вашого знайомства з Василовським ще нічого не доводить, але... Вона відкинулась на спинку крісла і мовчки зовні спокійно дивилась на мене, не збираючись перебирати. «Але ця людина ділиться своїми надбаннями тільки з вами. Перше, ця людина, не роблячи в принципі нічого протизаконного, бажає залишитись у таємниці. Друге, серед переліченого вашими співробітниками кола людей, які б мали з вами виробничі, ділові стосунки, його також немає. Отже, була ще якась причина, крім вирощування квітів, яка втримала цього чоловіка біля вас. І у вас обох була причина бажати, щоб про це ніхто не здогадувався. Я довго розмовляв з вашим Сашком. Він дбає про те, аби не бовкнути часом чогось зайвого, що могло б вам зашкодити. І все-таки він проколовся кілька разів, визнавши, що не виконував деяких видів робіт, зокрема земляних, які зробив хтось у його відсутність. І він не їздив за величезним пакунком невідомого добрива. Усе це зробив хтось, хто мав ще якісь додаткові причини залишатись інкогніто. А магазин ваш, який ніколи не відвідував Чумак, був ідеальним місцем для зустрічей такого роду. До речі, сама ідея квіткового бізнесу також, вочевидь, належала йому, як і назва салону. Не змогли б ви, не фахівець у цій справі, отак поставити на належне місце технологію вирощування квітів? Це ж ясно, як божий день. На здоровий глузд, вважаю, більше не потрібно жодних доказів. Проте судова система оперує дещо іншими фактами. Тому мені довелося зняти відбитки пальців з книжок вашої поліції і порівняти їх з відбитками пальців Веселовського, знайденими на інструментах шкільної оранжереї. Вони ідентичні. А на шкільному підручнику з ботаніки, який довелось позичити з вашої поліції, із завбачливо видертої сторінки перебився штамп бібліотеки 16-ї школи. Висновок експертизи у мене на руках. Очевидно, цю сторінку вирвали ви або він, коли настав час сховатись по-справжньому. Вона мовчала і дивилась на мене. Ось такі справи, пані Олено. Для мене ваш інтимний зв'язок з Ігорем Тарасовичем Веселовським – факт встановлений. Звісно, він ще не доводить, що саме ця людина допомогла зникнути вашому чоловікові, але однозначно з'являється підозрюваний, такий, якого не було за весь час попереднього слідства. З'являється мотив, такий, якого не було від самого початку розшуку. Ви юрист і маєте приблизно уявляти відсоток кримінальних злочинів, які скоюються на любовному ґрунті. Ось так. Додам, що найбільше хотів би розкрити цю справу сам, особисто, але, на жаль,
У мене немає відповідних повноважень. Я не слідчий, що працює у системі. Усього-навсього приватний детектив. І мої повноваження щодо підозрюваних осіб обмежуються лише передачею доказів правоохоронним органам. А момент настав такий, що потрібно натиснути. Зробити це, образно кажучи, я не маю чим. Тому залишається передати. І нехай тиснуть ті, хто наділений такими повноваженнями. Гадаю, у них вийде. Повірте, Прокопчук і компанія ще не розпрощались з надіями дізнатись, куди подівся Чомак разом з джипом і усім решта. І отримавши цей допінг, візьметься за справу з таким запалом, що ні вам, ні йому мало не здасться. До речі, а ваш друг не розпрощався?